продовж дня. Сьогодні хочу показати, як виглядають чисті рамочники. Також прийшов час забирати від них будівниці. Як і ці вже шестирамочники будуть зимувати всередині в зимівнику однокорпусні. Я маю 24 двохкорпусних, то вони будуть на дворі. Буду теж показувати. Зараз гарно холодно, бо вони всі позалізали. Я вчора такі робив, позавчора, то були ще повні будівниці, навіть вчора були тепліші. Ну що, я просто знімаю годовниці і покажу, як воно. Файно сидять в клубі. Тут трошки менше, але як бачите, є всюди бджоли, ну крім може останньої рамки. Ці повні. Ви бачите, всі зробили за середину, там де тепліше. Що я зараз зроблю? Я їх буду розсувати, щоб вони окремо сиділи. Щоб вони робили клуб собі більше посередині. Добре, буду далі, покажу ще кілька потім, пізніше. Ну я потім просто зверху краю кладу кришку, накриваю і все. Дивимося, що з цієї сторони є. Я вже сам тепер. Ще би здалося помічника, але всі мої пішли хлопці до школи. Один до школи, другий до роботи. Все стараюсь трошки дати диму, щоб вони не були такі злосні. Бачите, повні корпуси, не потребують нічого, ні скорочення, ні нічого. Навіть якщо б було менше, це, ну, це є сильно, дуже сильно. Навіть би було цього половину бджолю, я б нічого не скорочував, я б лишав так само, як воно є, і воно б проходило зиму супер. Я потім ще заберу їх. Вони ще нехай трошки постоять. Якось 40 днів мають бути. Ну і все. Накриваємо і все. Бачите, це і повне, але і так само, як бачите, ще ось ці є, тут є бджоли, і це все бджоли. І не забуваємо, що занизу це є дужки мої з похилом, то всі бджоли там. Бачите, як вони робляться в клуб більше, робить один з трьох суцільний клуб посередині, щоб тепліше. Я їх буду розсувати, бачите, я тут вже розсунув, щоб вони собі сформували свій клуб всередині, а ніби були з одного боку, бо потім може бути, що вони будуть сидіти з боку, мед тут використають весь, і вони сюди вже все не пересунуть. Ми хочемо, щоб вони зсередини йшли. Зараз покажу, як воно виглядає знизу. Бачимо. Там кайсь знизу повністю забито також. Ну і така ситуація тут. Така ситуація з шестирамочниками. Досить задоволений ними цього року. Важко мені просили мене, щоб я сказав результати, та якби, як вони себе показали. Показали вони себе гарно. 5% відійшло.
От можу показати тут. Ну тут менше ніж 5 на сімточку. Тут було. Ну тут є весь, бачите, от в цьому блоці один відійшов. Там 2, це і 3, 4, ну 5. 5 з 50 чи скільки там. Це так переважно є. По меду. Важко сказати, бо тому що от великі основні сім'ї качаються і це все разом качається. Приблизно 30 кілограмів, я думаю. Приблизно от 3 шестирамочника принесло 30 кілограмів. Але все ж таки також, ну це взяти всіх. Деякі принесли більше, деякі принесли менше. Бо деякі мали шестирамочники, тільки принесли корпус меду. Чи два, скажімо, два корпуси. А деякі принесли 6 корпусів меду. О, ну то є, але в середньому воно вийшло, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно порахував, то десь приблизно 30 кілограм на 3. Непогано. Це деякі у нас тут взагалі вони кажуть, що він не може принести мед. Ну як не можеш? Самі бачили, я вам показував, все може принести. Деякі просто люди не вірять. Не знаю, як вони їх роблять, як я вам показував. Це все було зроблено з одної рамки розплоду. Три рамки бджолів. Порожня рамка розплоду і рамка меду. І ми їм дали маточник. Я більше ніякого розплоду не додавав до цих. І така ситуація. За деякі переживаю, за ці дуже сильні. Мені от більше подобається отака, ніж отака всередня. Тому що вона дуже сильна, аби вони мені знову, аби мені не прийшлося їх підгодовувати там всередині в замівнику. Ну і такі то справи. Ну добре, буду закінчувати з цими. Ще пізніше знімлю відео, як виглядають оці основні сім'ї зараз. Дякую, до побачення.